Привіт, друже! Радо вітаємо тебе в нашій оселі у знаменний для нас усіх рік. Справа в тім, що 10 вересня 2019 року виповнилося 125 років від дня народження всесвітньо відомого кінорежисера, сценариста, письменника Олександра Довженко, відомого фільмами «Звенигора», «Арсенал», «Земля», а також нереалізованими сценаріями, які перетворилися на повноцінні літературні твори «Україна в огні» і «Зачарована Десна». Будівлі, в якій ми зараз знаходимось, вже більше 100 років. А звів її харківський купець Василь Стрикалов у 1910 році. Після Жовтневої революції 1917 року будинок був закинутий і пустий. Аж допоки його не помітив головний редактор газети «Вісті» в УЦВК Василь Елан Блакитний і не влаштував тут комуну. Ну, інакше кажучи, гуртожиток для співробітників редакції своєї газети. Тут жили такі відомі з часом представники українського письменництва, як Микола Бажан, Юрій Яновський, Михайло Семенко, Степан Мельник. Побувало багато іменитих відвідувачів, серед яких Остап Вишня, Володимир Маяковський, Анатоль Петрицький. Тут виступав Максиміліан Волошин, а відомий скульптор Матвій Манізер, автор пам'ятника Тарасу Шевченка у Харкові, мав тут майстерню, в якій саме для цього пам'ятника позували йому актори Харківського театру «Березіль», згодом народні артисти СРСР Наталя Ужвій, образ Катерини, Амвросій Бучма, образи гайдамака та селянина з жорном на плечах, Іван Мар'яненко, образ старого запорожця, Лесь Сердюк та інші. Однак найбільш відомим мешканцем цього будинку є Олександр Довженко, який жив тут з вересня 1923 року до червня 1926 року. Народився він у В'юнищі, передмісті повітового містечка Сосниця на Чернігівщині, саме 30 серпня, 10 вересня по новому стилю, у козацькій родині. Було в нього 12 братів і сестер, з яких живими залишились лише він та сестра Поліна. Батьки неписемні, хлібороби, середняки. Учився народна школа, вища початкова, учительський інститут, 4 роки вчителювання, фізика, природознавство, гімнастика, далі університет, природничий факультет 1,5 роки, 3 роки в комерційному інституті, де щосеместру переходив з економічного факультету на технічний та навпаки, аж поки не догадався і не кинув зовсім. Але, як пише Довженко в своїй автобіографії, саме у Харкові я познайомився з українським літературним світом, котрий групувався навколо Блакитного і Пилипенка. Саме в Харкові я зацікавився кінематографом. Харків мені подобався. Велике і цікаве місто. Будівлі різних стилів, великі площі, суміш різних народів, поглядів, культур. Я більше не бачив міста, де так кипіло літературне, художнє, філософське життя. Рисование было моей страстью с детства. Я и сейчас убежден, что получи я правильное воспитание и образование, я был бы гораздо более мощным художником в живописи, чем сейчас в кино, обусловленном сотнями случайных, порою не зависящих от моей творческой воли факторов. Так пише Довженко в автобиографии 49-го року. Перебуваючи в Берліні, Довженко надсилав перші карикатури до редакції гумористичного журналу українських емігрантів у США «Молот», котрий виходив за редакцією Миколи Тарновського. Тож, коли головний редактор «Вістей» у ЦВК Василь Елан Блакитний запропонував йому місце художника-ілюстратора в газеті, Довженко без особливих роздумів погодився спробувати себе у якості професійного художника. До того часу карикатура була рідкісним явищем в українських газетах. А завдяки Довженкові сатиричний малюнок у «Вістях», «Комуністі» чи «Селянській правді», де він співробітничав, став невід'ємним і звичним елементом. В карикатурі «Добровольці до польської армії» показано польських панів як поневолювачів трудящих Західної України і усіх трудящих тодішньої Польщі. В карикатурі «В черзі» карикатурист зображує велику чергу стурбованих представників різних капіталістичних країн. Кожен з них намагається протиснутися і першим визнати країну рад. Хтось із тих, хто ще стоїть позаду, занепокоєний. «Не задержуй», – кричить він, – «а то потім вони нас не визнають». Привертає увагу і карикатура «Фельдмаршал Фош і Пілсудський роблять огляд військам». Карикатура висміює польського маршала Пілсудського, який покірно йшов у фарватері французької зовнішньої політики. Прагнучи підсилити малюнок як найбільшою дозою викривальної іронії сарказму, Довженко зображує Пілсудського конякою з похнюпленим людським обличчям.
На ньому по-хазяйськи сидить французький фельдмаршал Фош, чия правиця з батогом вітає застиглі шеренги солдатів. Частину карикатур Сашка, так підписував Довженко свої роботи, супроводжують сатиричні та гумористичні вірші-коментарі Валера Пронози, один з псевдонімів Василя Елана Блакитного, який підказував художникові теми окремих творів. Довженко тісно спілкувався з впливовими на той час і орієнтованим на кіно літературним об'єднаним «ГАРТ», що було створено у січні 1923 року. Творчими та ідейними натхненниками «ГАРТу» були Василь Елан Блакитний та Майк Йогансен. До складу також входили молоді українські поети та письменники Володимир Сосюра, Микола Тарновський, Павло Тичина та Микола Хвильовий та інші. Результатом близького дружнього спілкування стала серія портретів, які було створено, ймовірно, саме у цьому будинку, а також серія дружніх шаржів. Два шаржі на Остапа Вишню. На першому з них бачимо Остапа Вишню таким, яким його, за жартівливою думкою редакції, уявляють читачі. Художник намалював вусатого селянина з вишнеподібною головою, який хитрувато посміючись, щось чкварить гусячим пером на аркуші паперу. Таким узагальненням образу письменника Довженко ніби свідомо підтримував уяву читачів про Остапа Вишню, як про кмітливого і веселого селянина-дописувача. Другий малюнок вже свідчить про бажання шаржиста досягти портретної подібності. Другий шарж на Володимира Сосюру. Перед нами людина у великому, насунутому на самісінькі брови кашкеті, одягнена у стареньке з дуже короткими рукавами пальтечко, одну кишеню якого розірвано і нашвидку зашито. Екіпіровку доповнюють білі штани і діряві черевики. Малюнок супроводжують вірші, автором яких був сам художник. «І такий я наївний, наївний, а пальто у мене сіре, сіре, а штани у мене білі, білі, а чорне в мене вкрали, вкрали». Дружній шарж на Пилипенка. Шарж на голову літературної спілки селянських письменників України «Плуг» Сергія Пилипенка, де він, наче квочка, ховає під чумаркою чималу групу своїх літературних вихованців. Адже для багатьох тогочасних дебютантів отаман Плуга, або, як його ще тоді любовно називали, папаша Пилипенко, був першим порадником, вчителем, захисником від часом надто грізних нападів критики. Звичайно, не міг обійти художник і себе. Сашко Довженко – автошарже. Олександр Довженко зобразив себе таким, як його влучно описав Остап Вишня. Ви Олександра Довженко ніколи не бачили? Шкода, його тяжко описати. Він стрункий, він худорлявий, у нього високий хороший лоб і прямий ніс. У нього густе і непокірне волосся, воно вже трохи сивувате, та я про це краще не писатиму, бо подумаєте, що він старий, а йому ж тільки 34 роки. Він, мабуть, увесь од волосся, як Самсон. Отакий він непокірний, отакий непосидячий, якийсь такий пруткий, що ніколи не ходить повагом. Елемент самооцінки, пильний погляд на самого себе збоку відзначають автопортрети Олександра Довженка. Автопортрет, написаний у скромній зеленувато-сіре-коричневій гамі, допомагає донести до глядача образ Довженка тих часів, сприймається як своєрідний ілюстрований додаток до Довженкової автобіографії 20-х років. Адже його друзі і співробітники бачили його і таким – молодим, струнким, моторним, з вольовим металевим часом різким голосом, опуклим великим лобом і хвилястим русим волоссям, якого вже торкнулася сивина. На жаль, дуже замало нам відомо і про живописні полотна Олександра Довженка 20-х років. Жодного з них розшукати не пощастило. У 1924-1926 роках Вовку замовляв Довженкові кіноплакати. Зміст цих плакатів, як правило, завжди відповідає характеру і манері кінострічки. У простій манері, без претензій, виконаний плакат до фільму «Синій пакет». Стривожене обличчя дівчини і синій конверт в центрі, а десь на другому плані вдалині переслідувачі на конях. Ось і все, що зображено на плакаті. Але романтика змісту кінострічки передається глядачеві і інтригує його куди більше, ніж кубічні композиції художників-новаторів того часу.
Вочевидь, так поступово знайомлячись із кіномистецтвом через малювання кіноплакатів та переклад титрів, Довженко починає захоплюватися синтетичністю і масовістю кіно. Потім з'явилася ідея зробити анімаційну, так би мовити, штрихову картину. Адже статичних малюнків йому було вже замало. Потрібні були картини, що рухаються у часі й просторі. Восени 1925 року в квартирі на Пушкінській пише Довженко свій перший сценарій – фільм-комедію «Вася Реформатор». У ньому йшлося про піонера, котрий втрапляє у різні смішні історії. Йому прагнеться подвигів, і він починає їх здійснювати. Для початку рятує п'яного, який мало не потонув. Одначе замість вдячності п'янчуга намагається побити Васю. Рятуючись, той стрибає в автомобіль і тікає. На тому авто, виявляється, роз'їжджав завгосп. Боючись відповідальності за викрадення машини, той імітує пограбування. Коротше кажучи, ексцентрична комедія, де одна дія переходить в іншу. І лише з 1942 року Довженко стає саме письменником, автором коротких оповідань «Ніч перед боєм», «На колючому дроті», «Перемога» та інших. Усі вони були втіленням переживання й болі автора. Разом з тим, він стає свідком жахливого цинізму і неефективності партноменклатури, жорстокості радянських військ, що при відступі використовували тактику випаленої землі, страждань невинних людей. Гостро переживаючи трагедію України, Довженко скеровує свою ненависть на комуністичне керівництво, загрузле в брехні і фальсифікаціях, нездатне раціонально організувати господарство й оборону. Свої думки він безапеляційно викладає в сценарії «Україна в огні», який пише протягом 41-43 років. У 1950-х роках він завзято береться за створення автобіографічної повісті «Зачарована Десна». Розпочато ще у 1942 році. У 1950-х роках він завзято береться за створення автобіографічної повісті «Зачарована Десна», розпочато ще у 1942 році. Лірична, дотепна, сповнена народного гумору та життєвої мудрості, повість відкрила світу досі незнаного Довженко – тонкого письменника з власним неповторним стилем. Автор змальовує свої перші кроки пізнання життя, перші радощі і вболівання, і чари перших захоплень дитячих, віруючого в Бога діда Чумака і прабабу, яка все і всіх проклинала, матері батька, коваля діда Захарка, дядька Саміла, неперевершеного косаря, сільського священника і зустріч з селянами Великодня на дахах під час весняного розливу Десни. З дитинства прийшла у Довженкову творчість і чарівна краса пейзажів, на тлі яких ми бачимо фізично і морально красивих людей. «Зачарована Десна» стала класикою української літератури і одним з найвідоміших українських прозових творів ХХ століття. У 1926 році Довженко виїхав до Одеси закінчувати фільм. Він влаштувався режисером на кінофабриці. «Таким чином, – писав Довженко в автобіографії, – на 31-му році життя мені довелося починати життя і навчання по-новому. Ні актором, ні режисером театральним я до того часу не був. В кіно ходив нечасто, з артистами не знався і теоретично з усім складним комплексом синтетичного мистецтва кіно знайомий не був. Та й вчитися було ніколи, і, мабуть, в Одесі і ні в кого». Найвідомішим у світі українцям ХХ століття Олександра Довженка зробила чорно-біла та німа кінотрилогія «Звенигора. Арсенал. Земля», яку він зняв наприкінці 30-х років того ж таки століття. «Звенигора» знімалася у 1927 році за сценарієм Майка Йогансена та Юртика. Власне, ідея була тютюнника, а Йогансен її доробив, перелопатив сценарій, перебираючи мелодраматичні шаблони і розширюючи історичний фон. Щоправда, Довженкові сценарій знов не сподобався, він його переробив, і в знятому матеріалі ідеї Юртика і Йогансена настільки не читалися, що останні, вкрай розсварившись із Сашком, прибрали свої прізвища з титрів. Такий вже був Довженко режисер. Він міг знімати тільки те, що було йому близьким, що абсолютно відповідало його баченню, думкам і відчуттям.
Тож в подальшому він знімав фільми тільки за власним сценарієм. Сюжет «Звенигори» подає чотиришарову історичну структуру і охоплює 2000 років буття українського народу. Перший шар – часи скіфів та варягів. Другий – війни українських козаків з польською шляхтою та Гайдамаччина. Третій – до війни 1914-18 років. Боротьба Української Народної Республіки з більшовиками. Четвертий – будівництво соціалізму і щасливе майбутнє. Всі ці етапи об'єднані однією постаттю діда, який є уособленням патріархального селянства з його вірою у минулі цінності, що розповідає онукові легенду про золотий клад, заритий гайдамаками у Звенигорі. За легендою, українка Роксана зрадила свій народ, закохавшись у скіфського вождя, але потім схаменулась і виступила проти нього. А він помстився і зробив так, що усі скарби українців пропали десь. А вічний дід шукає їх. Онуки діда Павло і Тиміш традиційно в дусі агітпропу протиставлені один одному. Молодший – мрійник, націоналіст, емігрує до Праги і, не виконавши диверсійного завдання, покінчує життя. Старший – Тиміш, працьовитий та прагматичний, приєднується до більшовиків і долучається до побудови світлого і щасливого життя, символом руху, до якого є потяг. Адже справжній клад – це об'єднання зусиль для побудови щасливого майбутнього. Мені хотілося роздвинути рамки екрана, уйти від шаблонної повествовательності і заговорити, так сказати, язиком больших обобщеній. Написав Довженко в автобіографії 39-го року. Через ці узагальнення фільм лишився незрозумілим для публіки. Критики ж поділилися. Одні звинувачували Довженка в українському буржуазному націоналізмі, адже відчували, що клад, який шукав Павло, це національна ідея, загублення в нашаруваннях історичних епох. Інші, вже не в пресі, звинувачували режисера у зраді українства через принизливий карикатурний показ учасників українського визвольного руху. Отже, спрямування до філософських глибин, поетичність Звенигори, вперше використана своєрідна побудова часу і простору, в екранній пластиці це проявилося у зйомці кадрів давнини ніби через серпанок на піврозмиту оптику, зробили її новим і своєрідним явищем не тільки в українському, а й в усьому радянському кінематографічному просторі. Ідея протиставлення образів майбутнього України переходить у Довженка і в наступний його фільм «Арсенал». Навіть головний герой Тиміш ніби переходить з першого фільму до другого і грає його, до речі, той самий актор Семен Сващенко. Але якщо у Звенигорі Довженко бере горизонтальний зріз історії України – 2000 років, то в «Арсеналі» ми бачимо певну вертикаль – багато різних образів, що діють у малий проміжок часу. «Арсенал» – революційна епопея, кінопоема, в основі сюжету якої лежить трагедія національної поразки і робітниче повстання на київському заводі «Арсенал» проти Центральної Ради та військ УНР у січні 1918 року. У трактуванні подій фільм знову виявився неоднозначним. Одні вважали його поступкою владі, яка не припиняла звинувачувати Довженка в націоналізмі. Інші вважали картину непрямим закидом націоналістам у тому, що вони втратили Україну. Образи в картині мало персоніфіковані, скоріш носії ідей, ідеологій. Перед Довженком стоїть вибір – національне чи соціальне, Українська національна республіка чи соціально-справедлива радянська. Довженко вибирає радянську ідентичність. Між історичним минулим і утопічним майбутнім спиняю вибір на останнім, сказав Довженко у журналі «Кіно» у 1927 році. «Арсенал» вважають одним з найвидатніших експресіоністських фільмів українського кіно. Серед усіх картин режисера він найбагатший на кінематографічні знахідки. Пряме авторське втручання в події, провокація глядача, психологічні паузи. Саме в «Арсеналі» Довженко намагався шляхом монтажу створювати художні образи, які розкривають філософську сутність подій.
Створений великим українським актором Амвросієм Бучмою образ німецького солдата, що надихався отруйних газів і корчився від страшного божевільного сміху, став у світовому кінематографі одним з неперевершених за силою впливу трагічних образів війни. Такою ж знахідкою була і праця із запрошеними не акторами. Режисер спілкувався особисто з кожним. Він провокує і робить так, що не актор забуває про камеру і не грає, а діє. «Арсенал» викликав схвальні відгуки у США та був запущений в невеликій кількості до західноєвропейського кінопрокату у Празі та Берліні. Останній фільм епічної трилогії Довженка – «Земля». За думкою кінокритиків, фільм став еталоном нового кіно, яке здатне зачаровувати глядача, змусити його радіти, плакати і переживати разом з героями картини. Про нового режисера заговорили у Європі та Сполучених Штатах. Знімав «Землю» Довженко разом з оператором Данилом Демуцьким влітку восени 1929 року на тільки-но побудованій Київській кінофабриці. Натурні зйомки велись у селі Яреськи на Полтавщині. Кінокартину було присвячено темі модернізації села і хліборобської праці. І хоча в основу сюжету було покладено історію про вбивство куркулями молодого тракториста, Довженко помітно приглушує пафос соціальної політичної заангажованості, шукає змоги примирити людину зі світом. Він підходить до теми фільму як філософ. Земля у нього перетворюється на метафору національного космосу. Патріархальне українське село, спокій якого порушує поява трактора, існує поза історичним часом і нагадує земний рай, у якому землероби ведуть щасливе позачасове життя. Врешті, це великою мірою фільм про батька, про власну родину. Як тонко відчував Довженко усі нюанси селянського світовідчуття, як ретельно намагався пояснити їх акторам. Після необхідних купюр та 32 офіційних та приватних показів 8 квітня 1930 року «Земля» виходить на київські екрани. Та вже за 9 днів фільм знімають з показів через звинувачення у біологізмі і натуралізмі. Особливо це стосувалося сцен, в яких друзі головного героя Василя Трубенка, до речі, усе той же актор Семен Свашенко, мочилися в радіатор трактора, щоб він міг доїхати до села. Та сцени туги нареченої Василя після його загибелі, в якій актриса зіграла абсолютно оголеною. До речі, цей тілесно-духовний протест проти несправедливості буття і взагалі поява в кадрі оголеної жінки – це абсолютно унікальний образ і абсолютно унікальний епізод для кіно 20-х років. Розгром землі став для Довженко величезним психологічним ударом. Він впадає в депресію, яка тепер супроводжуватиме його ледь не все життя. У 1930 році Довженко разом із оператором Демуцьким та своєю дружиною і асистентом Юлією Солнцевою возив фільм у Німеччину, Францію, Італію, Велику Британію, Чехословаччину. Після прем'єри в Берліні про Олександра Довженка з'явилося 48 статей. А у Венеції італійські кінематографісти назвали Довженка «Гомером кіно». Захоплений Чарлі Чаплін говорив, «Слав'янство дало поки що світові тільки одного мислителя і поета». Олександра Довженка. Грандіозний успіх у Європі миттєво поставив Довженка в ряд найвидатніших режисерів свого часу. А ось у Радянському Союзі стрічку реабілітували лише в 1958 році після міжнародного референдуму в Брюсселі, де він увійшов до числа 12 найкращих фільмів всесвітньої історії кіно. Вирішивши присвятити себе кіномистецтву, Довженко хотів знімати виключно комедії. Коли він звернувся до директора кіностудії «Нечеси» з проханням надати йому можливість зняти власну комедію, той відповів: «У старих режисерів і то нічого путнього не виходить. Якщо у художника не вийде, хоч дивуватися не будемо». Так, першою короткометражною комедією, знятою самим Довженком за власним сценарієм, була «Ягідка кохання» 1926 року. Сюжет картини не хитрий, але достатньо смішний. Коханка цирюльника Жанна Ковбасюка підкидає йому немовля. Жан вирішує позбутися позашлюбної дитини. Спочатку він підкидає її в магазин «Ляльок». А коли коробка, в якій лежала дитина, мокріє,
переляканий приказчик підсовує дитину одному з покупців. Той, в свою чергу, підкидає живу ляльку до перукарні Жана Ковбасюка. Не знаючи, як вгамувати малюка, батько напуває його молоком за допомогою перукарського пульверизатора. А потім ягідко кохання знову опиняється на бульварній лаві. Одержавши виклику до судового слідчого, Ковбасюк кидається шукати дитину і після деяких пригод знаходить. Тим часом коханка домагається в нарсуді справедливості. Жан Ковбасюк без особливого бажання погоджується на шлюб, але після реєстрації з'ясовується, що дитина не його. Фільм знятий і змонтований за 10 днів, густо насичений карколомними трюками, комедійними ситуаціями та гонками. Довженко під час зйомок ні про що, окрім техніки, кіно не думав, а отже вважав цю картину всього лише своєрідним заліком. Наступна робота мала стати, на його думку, дипломною. Він почав писати сценарій, але його просто поставили перед фактом, що наступною його картиною буде «Сумка дипкур'єра» за сценарієм Михайла Заца і Бориса Щаранського. Сценарій йому не сподобався, як і усі, що не були написані ним самим. Однак Нечеса вважав, що дипломатичним досвід Довженка стане йому тут в пригоді. Як і попередні, картина була німою і чорнобілою. Темою фільму було вбивство за кордоном радянського дипломатичного кур'єра Теодора Нете. Роком раніше цієї події було присвячено вірш Маяковського «Товаришу Нете, пароплаву і людині». Сюжетом картини була боротьба навколо сумки з дипломатичною поштою, що залишилася після смерті радянського дипкур'єра. Робітники, що, звісно ж, співчувають СРСР, захоплюють сумку і таємно передають її матросам пароплава, що йде в Ленінград. Агенти розвідки докладають усіх зусиль, щоб захопити сумку. Матроси, в свою чергу, проявляють чудеса винахідливості, ховаючи її в найнеймовірніших місцях і прагнучи будь-що доставити її в СРСР. Найбільш цікавим в цьому фільмі є участь в ньому самого Довженка в якості актора. Це був перший і останній раз його появи у кадрі. Просто йому не сподобалося, як кочегари біля топок корабля, до речі, найсправжнісінькі, грають свою роль, і він заходився їм показувати. Та так це в нього добре виходило, що оператор не розгубився і увімкнув камеру. Потім було дознято ще кілька епізодів, завдяки яким молодий та експресивний Сашко назавжди залишився на кіноплівці. Загалом же перший повний метр Довженка був схвально прийнятий критикою і мав касовий успіх. Сам же режисер згодом оцінював все це як «успіх незначительної віщі». Фільм «Іван», присвячений щойно проголошеній Сталіним форсованій індустріалізації, це перший звуковий фільм Довженка. В центрі картини – будівництво Дніпрогесу, але героїзація пролетарської праці набуває гротескних форм. Хоча кадри величного Дніпра і масштабного будівництва безумовно захоплюють. На замовлення Сталіна у 1935 році Довженко знімає антишпигунську утопію «Аероград», а в 1937 році – агітку з історії громадянської війни «Щорс». «Аероград» знятий на просторах Далекого Сходу та Сибірської тайги, стане синтезом уяви та мрії про нові міста, які мали стати форпостами оборони Східного Сибіру від шпигунів та іноземного вторгнення на територію СРСР, а також про прекрасне та світле майбутнє чукчів. Останній свій повнометражний і перший кольоровий фільм «Мічурін» про російського біолога-селекціонера Довженко зняв уже після війни у 1946-49 роках. Знов на замовлення Сталіна. Оскільки тема величної і вічної природи для Довженка залишається провідною, він натхненно пише сценарій «Життя в цвіту», однак на зйомках стикається з відвертим цензурним диктатом керівництва Мосфільму, і ліричний гімн природі перетворюється на заідеологізований біографічний опус.